паралочку всім тим, хто прокидається разом з 51-м телеканалом та програмою «Ранковий коктейль». Сьогодні за вікном у нас знову повернулася зима і трішечки засніжило. Гуртовин немає. Немає. Друзі, всім ще раз доброго раночку, це «Ранковий коктейль». Це Настя. Це Костя, раді вас вітати. Ой, це Костя, ось так. А це Настя, друзі. Всім доброго раночку. Так, і не повірте, ми хочемо вас привітати з Новим роком! Новим роком, друзі! Так, можливо, хтось може подумати, що ми з'їхали з глузду, друзі. Або загубилися десь в часі. Ні, друзі, ні. Це не так. Сьогодні 16 лютого 2018 рік, і за східним календарем сьогодні нарешті наступив новий рік. Справжній рік, справжній жовтий, якщо не помиляюсь, вогняної собаки. Так, зі святом вас, друзі! Так, і сьогодні, друзі, наш ранковий коктейль буде також трішки присвячений саме цій темі, і ми будемо говорити про неї, будемо святкувати, будемо, може, прикрашати ялинки, але не будемо. Так, і, звичайно, друзі, трохи пізніше, коли ми вже поговоримо про китайський Новий рік, як його ще називають, ми будемо говорити про феншуй, прогноз на рік собаки. Хто полюбляє, друзі, феншуй, обов'язково подивіться, тому що буде дуже інформативно та корисно. Ну і, звичайно, далі ми перейдемо до свят вже наших, тому що досі нас триває масляна. Масляна. Так, смачненька. Масляна. І сьогодні ми будемо говорити саме про п'ятницю, ще називається День масляної тещині, вечорниці. Сьогоднішній день всі зяті готують млинці та пригощають їм своїх тещ. Тож готуйте, не соромтеся і пригостіть своїх любих та коханих тещинок. Так, друзі, а ми вже готові починати. І якщо вірити народним прикметам, то якщо саме сьогодні, 16 лютого, випаде сніг, ось він прийшов, то буде дуже гарний врожай гречки. Буде, і я впевнений, і 100% друзі затверджую, що гречка трохи подешевше. Тому що їй буде дійсно дуже багато. Скажемо просто, гречці бути. Так, а є ще одна, це вже не народна прикмета, це прикмета 51-го телеканалу. Якщо в ранковому ефірі о 7-й годині ранку двоє ведучих посміхаються, друзі, то це говорить про те, що незабаром на вулиці буде тепло, буде сонце, і однозначно місяць через 3-4 буде літо. Дійсно, місяць через 3-4 буде літо, друзі. А якою погода буде сьогодні, ми дізнаємося від наших синоптиків. Чи розтане той сніг, який випав сьогодні зраночку, чи він притримається до вечора, ми дізнаємося у них. Шістнадцятого лютого весь день у Дніпрі буде хмарним. Вночі піде дрібний сніг, який до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Температура зранку коливатиметься від 0 до плюс 2 градусів тепла. Вдень очікується стабільна температура – плюс 2 градуси. Ввечері стовпчик термометра знизиться до позначки 0. Друзі, ось такими були поради від нашого професійного синоптика. І маємо надію, що вона такою буде до самого вечора. Правильною та точною. Так, друзі, хоча я хочу сказати, що вже обіцяють на березень місяць, якщо не помиляюсь, десь 5 або 6 числа, мінус 25. Ні. Тож, друзі, тримайтесь і це, в березні. Це, напевно, ті синоптики, весною які обіцяли... одягайтесь тепліше. Ті синоптики, які обіцяли аномально холодну зиму. Можливо. Я хочу тільки надіятися, що це, друзі, буде саме так, що це просто чутки. Звичайні чутки, друзі, ми готові продовжити. І як і всюди, у Китаї, наприклад, теж дарять подарунки на Новий рік. Однак типовими подарунками для китайців є, не повірте, що це наше улюблене українське. Гроші, друзі. Звичайно, валюта не наша, а проте їх національна. А хто не знає? Може, вони українські гроші дарують? Воно їм треба змінювати потім гривні на юані. Які дарують у червоному, друзі, акцентуємо увагу, в червоному конверті. Сума залежить від достатку того, хто дарує. І, як правило, чим людина старша, тим більше грошей їй дарують. Ось ми бачимо фотографію, такий червоний конверт, який там дуже-дуже багато грошей. Знаєш, дуже дивно, не якісь там ялинкові прикраси, як у нас горнятка для кави або ще щось, а саме гроші на Новий рік. І, можливо, навіть для них це дуже важливо, хоча б я тепер розумію, чому в Китаї так довго люди живуть, тому що чим старша людина, тим і багато грошей, і вона собі може дозволити і хліба купити, і качку поїсти. Тим вона побільше живе для того,
тобі більше нормально. Друзі, також трішки про прикмети та про звичаї саме святкування Нового року. В Китаї та в східних країнах також прикрашають дерева, але це не ялинки, це звичайні, а не звичайні, це надзвичайні дерева. Це мандарини, які ростуть прямо в горщиках, їх приносять додому, ось так вони виглядають, друзі. Їх не треба вже прикрашати, тому що вони прикрашені. Так. І після того, як уже пройдуть свята, це дерево можна висадити в ґрунт, і воно буде вас радувати довгі-довгі роки. А уявляєш, скільки у людей, які прожили вже багато поколінь, який у них мандариновий сад? Сад, просто сад. Вже можна... Тому, друзі, тому в нас в Україні так багато китайського. Навіть мандарини вже скидають, тому що їм, мабуть, дійсно їх нікуди дівати, тому вони їх збирають урожай і починають. Хоча дивлюся на фотографії, вони такі смачно виглядають, їх мандарини. І тому, їх можна їсти прямо з дерева. Так, і я впевнений, що і мандарини, і гроші допомагають китайцям довго-довго і щасливо жити. Проте не тільки це. Якщо я не був, звичайно, в Китаї, проте я впевнений, я бачив у кінофільмах, принаймні, що коли ти проходиш по вулиці, то майже всі китайці вранці роблять так, це справи, так, якісь вправи, щось вони там у повітрі малюють якісь... У них колективна зарядка самого раночку, колективні так, якісь вправи вони роблять і в день, для того, щоб розслабитися. І трішки там яких китайських традицій, я знаю, що вони, у них обідня перерва триває 2 години. Дві години. 5 хвилин десь вони тратять на те, щоб поїсти, а 1,5 години вони тратять на те, щоб поспати. Ось так, друзі. Вони сплять прямо за робочим столом, за яким вони їдять. Вони постійно їдять мандарини. Вони довго живуть, в них обідня перерва 2 години, вони сплять в день, як ми в дитячому садочку, і це круто. Так, і довго живуть, друзі. А як нам довго жити, ми вам можемо дати одну єдину. Ні, 2 поради. Давайте займатися ранковою руханкою разом. Це перша. Друга, прокидайтеся рано. І третя, друзі, посміхайтесь. А краще це робити все водночас. Прокидатись, робити руханку і посміхатись. Просто зараз це й будемо робити. Так, поїхали. Доброго ранку, як ми і обіцяли, цього разу ми будемо показувати продовження тренування Англії Victoria's Secret. І у цьому випуску ви побачите, що? В цьому випуску зрителі бачать, як моделі підкачують мишці груди, підтягують мишці рук і роблять прес рельєфним і ужимають талію з допомогою ізб'єння свого тренера. І на видохі йде жим. І в точці вверху, коли ти вже вижимаєш, як будто хочеш свести немного грудь між собою, так іменно шух. Это плечи соединить. Да, вот. Благодаря специальному тренажеру Татьяна сейчас прокачивает мышцы груди. То, что она находится немного под углом, гарантирует то, что она прокачает так называемый верх грудных мышц, который ей обеспечит то, что грудь приподнимется немного наверх. Вторым упражнением модели всегда делают упражнение для подтягивания трицепсов, разгибания рук с канатами. В данном случае очень важно держать локти прижатыми по бокам. Я специально для Тани фиксирую, чтобы ей чувствовалось намного сильнее. Немножко, да. А я уверен, она чувствует их как положено. О, да. Угу, хорошо, хорошо. В качестве завершения тренировки тренера модели всегда используют методику кардиобоксинга. Это когда бокс соединяется с кардио и прокачкой пресса. Сейчас Таня как раз отработает один из таких элементов, которых на самом деле может быть намного больше, но это один из самых базовых и начальных. Правая идет чуточку в сторону, колени подсогнуты. Руки держишь, прежде чем тебя правая рука прикрывает как бы ухо, левая вот эту вот зону. Выходи сюда. Еще. Угу. Теперь смотри, твоя задача. В эту руку ты бьешь левой, в эту правой. Я делаю такой удар сбоку, а ты как бы подсаживаешься, поднимаешься, снова левая, правая, уход. Прям медленно, давай. Левая, правая, шух. Левая, правая. Ага, да. Левая, правая, шух. Левая, правая, шух. Левая, правая, шух, шух. Левая, шух, левая, шух, левая, правая, шух. Вошла в ритм, да, немножко уже? И сильнее, давай. Пресс перекрыла. Чувствуешь? Отлично. Хорошо. Работай. Мощно. Сильнее, быстрее. Пам-пам-пам-пам. Да.
Финальный штрих – проработка пресса, заветные кубики. Поехали. Угу. Отлично. Угу. Надо делать. Еще два. Еще один. И есть. О. И в конце тренировки, для того, чтобы мышцы модели не были сильно забитыми и закрепощенными, используется специальный миофасциальный массаж с помощью этого валика. Руки клади вдоль тела і голову на бочок. Ну що ж, друзі, долучайтеся до здорового способу життя, а ми будемо вам у цьому допомагати. Дивіться наші наступні випуски у програмі «Ранковий коктейль». До побачення. Друзі, оце була гарна ранкова руханка. Дійсно, це було дуже-дуже круто, драйвово та, мабуть, дуже корисно. Далі ми будемо продовжувати тему спорту, але з таким елементами гумору, друзі. Так. Насамперед. Всім відомий лідер КНДР Кім Чен Ін шокує свою появу спортсменів Олімпіади. Звичайно, це не справжній керівник держави, а всього-навсього його двійник. Однак подив спортсменів і спортсменок не відміняє. Двійник проходить на трибуни, вболіває за об'єднані команди Кореї, а потім, звичайно, їх хвалить від, незалежно від результатів, які вони... Ну, це одразу видно, що це був двійник. Одразу видно, тому що він навіть і не схожий. Я, звичайно, не бачила Парадис, його так в обличчя, але це так. Так, не дуже схоже. Такі випадки бувають часто, і, звісно, потрібно кожному спортсмену трішечки гумору для того, щоб розслабитися і тримати себе в нормальному, позитивному такому стані, тому що завжди перед своїм виступом представники любої держави, любі спортсмени, вони хвилюються, вони переживають, і треба підтримувати їх. Так, друзі, і зараз ми будемо дивитися сюжет з нашою спортсменкою. І, до речі, це єдина сноубордистка з нашої держави, яка представляє Україну так, на зимових Олімпійських іграх 2018 у Кореї. Тож дивимось, друзі. Ще раз. Сноубордистка. І тому... Роки тренування, місяці підготовки і лише хвилини виступів. Ритм життя сноубордистки Анни Марії Данчі-Чудак ніколи не давав розслабитися, навпаки, штовхав до розвитку. Вона – триразова учасниця зимових Олімпійських ігор, майстер спорту міжнародного класу зі сноубордингу. Регулярно бере участь як у всеукраїнських змаганнях, так і у Кубках світу. Перша для Анни Марії Олімпіада відбулася у 2010 році у Ванкувері. 19-річна спортсменка пробилася до фіналу та посіла 16-те місце. Вдруге представляла Україну вже через 4 роки у Сочі. Зараз готується до змагань вже втретє, які відбудуться у Пхьончхані. Щоразу, аби потрапити на такі змагання, їй доводиться утримуватися у топ-30 світового рейтингу сноубордисток. Взагалі сезон у нас починається вже з початку грудня. В Україні це дуже мало вірогідність, що вже на початку грудня є сніг. Нам тренуватись треба вже жовтень-листопад, тому ми їдемо в Австрію на високогір'я, на льодовики, де є круглий рік сніг, і там готуємося. Тобто на початку грудня ми вже готові до змагань. Наша героїня виросла на Великоберезнянщині, поблизу лижного курорту на горі Красія. У це нелегко повірити, але повноцінно вона стала на лижі вже у 2 роки. Ну, я з 8 років вже тренуюся в спортивній команді, у нас така була досить дружня і така конкурентна команда. І я завжди хотіла бути чемпіонкою, тому я для себе не бачила іншого шляху. Я завжди тренувалась, пропускала школу, потім доганяла, у мене завжди були хороші оцінки, мене хвалили за це. Вчителі навіть приводили приклад, що от вона не ходить, а вчиться. Тому я завжди була готова працювати і це так якось понакатано. Гірськолижний спорт для родини Чудак справді сімейний. Тато – рятувальник, сестра Анни Марі – друга за рейтингом сноубордистка в Україні. А от роль мами у родині склалася по-особливому. За збігом обставин вона стала тренером для обидвох доньок.
коли моя донька почала показувати хороші результати, у нас в Закарпатті відкрився центр олімпійської підготовки. І її перший тренер Мінай Золтан, він став директором цього центру олімпійської підготовки і не мав змоги більше тренувати. А на той час у нас не було тренерів по сноуборду. А я до тих пір теж супроводжувала їх, і потім я зрозуміла, що її нема кому тренувати, а в неї хороші результати. І тому я вирішила віддатися цій справі, пішла у Львівський фізкультурний інститут, поступила, закінчила його успішно і стала тренером. Рік 2014-й. В Україні найбільша революція гідності. Саме тоді Ганна Марі доводиться брати участь у її других Олімпійських іграх у Сочі. Настрої в країні давалися в знаки навіть попри відстань. Спортсменка всерйоз задумалася про те, щоб відмовитися від змагань. Ну, я старалась не слідкувати за цим всім, ну все одно, стараєшся чи не стараєшся, все одно відслідковується. І такий ну, моральний стан і в команді був не дуже, деякі спортсмени відмовлялися. Але мені близькі порадили, що все-таки ти працювала для цього, навіщо ти туди поїхала, що стартувати треба і показати все-таки, що ти можеш. Та є уболівальниця, чия поява на світ змінила її життя. Після народження донечки Олі відчула себе впевненішою і сильнішою. Нині, під час інтенсивної підготовки до змагань, вони бачаться набагато рідше. Тут у нагоді стає уся родина. Коли я вдома, я, звісно, це сама стараюсь робити, і це виснажує мене, а не уявляю, як моїх рідних це виснажує. Тому це дуже великий вклад. Ну і, звичайно, вони всі слідкують і за моїми результатами, і переглядають відео, і пишуть мені, підтримують, що давай, ти можеш, і так далі. Ну, не знаю, ще на наступний сезон я якби планую брати участь у змаганнях, тому що у нас там чемпіонат світу, і це якби для команди нашої треба для розвитку взагалі сноуборду в Україні. А далі, ну, в мене сім'я, хотілося ще б дітей. Ну, життя покаже, скажімо так. Попереду подія, до якої Анна Марі готувалася майже 4 роки, бо ці кілька хвилин її успіху згадуватимуть не один рік. Друзі, ну що ж, ми продовжимо. І я нагадую, що сьогодні, 16 лютого, і саме сьогодні у світі відзначають Новий рік за місячним календарем. У нас в гостях людина, яка може нам розказати особливості святкування Нового року у Кореї та Китаї. Тож, друзі, дочекайтесь і з задоволенням ми вам про це все розкажемо. Друзі, зустрічайте. До нашої студії сьогодні завітав Петро Пак, голова Дніпропетровської корейського товариства «Садаль», віце-президент Всеукраїнської асоціації корейців. Доброго ранку. Доброе утро. З Новим роком. Доброго ранку. Вас також з Новим роком. Зі святом. А чи можна вас одразу попросити привітатися вашою рідною мовою до всіх наших глядачів? Сехе Пок, мані бадисио. З Новим роком. Доброе утро, дорогі друзі. Хочу пожелати вам міра, добра, здоров'я, благополуччя. Также хочу поблагодарить за то, что дали возможность выступить, пригласили в прямой эфир. А ми вдячні, що ви до нас прийшли в гості та привітали всіх наших. Так. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше, як святкують Новий рік у Кореї? В Кореї прийнято праздновать Новий рік уже на протяжении нескольких тисяч лет. И этот день, значит, он выпадает примерно на вторую половину января месяца и по февраль месяц. То есть каждый год по-разному. Угу. Значит, не только в Корее, но и в других странах Дальнего Востока и некоторых странах Юго-Восточной Азии, в частности в Китае, в Японии, Монголии, Кампучии, также празднуется этот праздник со своими особенностями. Угу. Примерно в третьем столетии до нашей эры данный календарь был создан во времена правления великого китайского императора Цинь Ши Хуанди. В Корее он празднуется особенно. Как правило, все члены семьи одевают традиционную одежду, ханбоки. Вот, и начинается с ритуала поклонения предкам. Ставятся ритуальные памятные таблички, вот, делаются жертвоприношения и поклоны. После чего следует следующий обряд. Младшие члены семьи делают глубокие поклоны старшим членам семьи. Сопровождаются поклоны пожеланиями.
В ответ старшие члены семьи также желают мира, добра младшим членам семьи, и после чего члены семьи обмениваются подарками. Угу. Я хочу сказати, що святкування вашого Нового року від нашого дуже-дуже-предуже різниця. А як він називається, до речі, в Україні Новий рік? Солналь. На корейському солналь називається. Солналь. Круто. Угу. Про подарунки хотіла запитати. Які подарунки вважаються такими найтрадиційнішими, які частіше всього дарують? Чаще всего даряться деньги. В современной Корее подарки, они могут отличаться. Это и средства для ухода за здоровьем. Это могут быть и массажеры для поддержания здоровья, скажем. И одежда, все что угодно, собственно. А те, что стосуется, например, традиционных страв. У нас это, звичайно, олів'є. Україна про це обожнює. А те, що стосується Кореї, коронніша страва. На праздничный стол обязательно готовится и ставится традиционное блюдо, называется тхокук. Это суп из рисовых клеток. И другие традиционные блюда. Вот и сладости. Угу. Я захочу. Оскільки у нас світ такий все більше і більше, можна сказати, асимілюється, чи діє на вас асиміляція? Чи визначаєте ви з 31 на 1 Новий рік, чи ні? Чи нема такої традиції і вона не прийнята взагалі? На самом деле, ви знаєте, ті древні традиції, обичаї, вони теряють свою силу, можна сказати, да, і в силу того, що те традиции празднования Нового года, они связаны с мировоззрением корейцев, древним мировоззрением, и конфуцианство, и буддизм, которые примерно в 20-м столетии были постепенно, вытеснены, не полностью, но частично вытеснены христианством. А эти идеологии, вероисповедания, они несколько, есть определенные противоречия, да, то, что в том же буддизме является нормой и обязательным, в христианстве является тяжким грехом. Поэтому важно отметить, что в современной Корее основной деноминацией является и протестантизм, и католицизм. Поэтому традиции они не сохранились, да, и не соблюдают, не всеми соблюдаются, скажем так. А вы скажите, пожалуйста, Анастасия просто задает такие серьезные питання, трохи простіше. В нас принято святкувати Новий рік с 31 грудня до 7 січня, як мінімум, а інколи навіть до 14 січня. Люди святкують, знову святкують і ще раз святкують. Скільки днів поспіль святкують Новий рік в Кореї, в східних країнах? Один і все? Або приблизительно 3 дня. Угу. І потім на працю. Да. И хочу также подчеркнуть, что праздник Солналь является основным традиционным праздником корейцев. Не только на корейском полуострове, но и в других странах корейцы празднуют его. Хотіла також запитати, чи правда, що саме на Новий рік, по східному календарю, всі намагаються взяти собі відпустку та поїхати додому. І саме на Новий рік припадає найбільша кількість відпусток. Так, це правда. Да, это является истиной. А кто же працює тоді? Ніхто. А хто ж тоді працює на Новий рік? Дійсно, і знаєте, ще хотів вас попросити відповісти на таке невеличке запитання, те, що стосується не тільки Нового року, у нас просто якось переходить Новий рік, тим паче, що в нас раніше було прийнято його святкувати 14-го, потім 31-го, Різдво у нас 7-го. Чи переходить Новий рік у вас якісь інші свята? Там зустріч весни. Так, тобто Новий рік пройшов і через тиждень квітнуть вже у вас квіти, ви ходите по вулицях, танцюєте і тому подібне. Нет, как правило, после празднования Солналь люди выходят на работу, наступает, будни, и обычный ритм. Добре, ви сказали, що Новий рік, він вважається основним святом. А які ще свята входять в низку головних, так скажемо? Такими праздниками являється Чусок. Що це? Это праздник урожая, скажем. Когда уже урожай собран, и люди собираются для того, чтобы поблагодарить, силы природы за хороший урожай. И также праздник Тано, другие праздники. Также в жизни корейцев являются три основных праздника. Это день рождения,
Толь его отмечает по достижении 1 года ребенка. Вот, значит, важно сказать, что в Древней Корее смертность детей была очень высокая. Вот, и когда ребенок доживал до года, ну, как бы это являлось, скажем, таким вот благословением небес. Ну, также, конечно же, большие праздники – это и свадьба, и Хвангап. Это по достижении юбилейного возраста корейцы также отмечают. 18 роки, да? Ну, 60 лет. Ого, 60 роки. Круто, уявляєш собі. І в мене, знаєте, ще одне таке невеличке питання, воно вже не стосується ніяким чином нового року. Як наразі розвивається, це вже більш політичне, скажімо так, питання та соціальне, як наразі відбувається розвиток і взаємодія Кореї з Україною? В прошлом году Корея і Україна відмітили 25-летие установлення дипломатичних отношений. За это время было реализовано достаточно проектов, и стороны, на мой взгляд, достигли успеха в отношениях в сфере экономики, культуры, науки, образования. Но я считаю, что в этих отношениях еще многое не реализовалось, и впереди еще много интересных проектов. Ну, останок хочу запитати, оскільки ви знаходитесь дуже далеко від своєї батьківщини, як будете відмічати Новий рік сьогодні у нас, в нашому місті? Ну, як правило, учитывая то, що Сулналь – це сімейний праздник, в сімейному кругу, вот, за ужином, да, після роботи. Все равно праця нікуди не дівається. І ще таке невеличке прохання. Ви привіталися на початку з нашими телеглядачами. Я вас попрошу ще раз вже попрощатися, скажімо так, побажати всього найкраще не тільки нашим, але й вашим, всім, хто живе в Україні. Можливо, якимсь чином хтось буде дивитися нас і в Кореї. YouTube працює. Тому ось камера, прошу, вітайте. Камсагамніда, сейхебок мені бліссіо, анюхекесіо. Ну, хочу пожелати всім успіхів, вот, і міра, і процвітання. Спасибо. Дякуємо вам. І ми вам дякуємо, друзі. Хочеться нагадати, що сьогодні до нашої студії завітав Петро Пак, голова Дніпровського корейського товариства «Асадаль», віце-президент Всеукраїнської асоціації корейців. Ось так. Друзі, а ми готові продовжувати. І наразі, окрім Нового року Східного, що ще сьогодні можна відсвяткувати і що можна відзначити, куди можна сходити в нашій наступній постійній рубриці «Афіша». Просто зараз. Дніпровський академічний театр опери та балету. Балет «Кармен і Хосе». Початок о 19:00. Балетмейстер-постановник Дмитро Омельченко. Театр пропонує глядацькій увазі балетну історію про фатальну пристрасть, поставлену хореографом і танцівником Дмитром Омельченком. Стилістика вистави багатогранна. Переважає у ній жанр трилера. Його бурею почуттів, що не виключає елементів детектива шоу «Вар'єте». Хореографію відрізняє природний синтез з класики, вільного танцю та модерну. Дніпровський драматичний молодіжний театр «Віримо». Історія в 14 уроках. Початок о 19:00. Дія п'єси починається в маленькому безіменному містечку в кінці 20-х років 20-го століття. А долі персонажів – польських і єврейських хлопчиків і дівчаток з одного класу – простежуються аж до наших днів. Їм належить зустріти спочатку Червону армію, потім німецьку. Після війни в містечку фактично повертається радянська влада. Кожен з цих періодів змушує однокласників робити різні вчинки. Режисер Володимир Петренко. Ну що ж, друзі, ще раз всім доброго раночку, всім з всіх з Новим роком. Це ранковий коктейль. А трохи нижче від мене сидить пані Анастасія, трохи вище від неї пан Костянтин. Друзі, вітаємо вас. Вітаємо і далі. Я хочу відкрити секрет, що в честь Нового року пані Анастасія вирішила з'їсти невеличку чоколадну цукерку. Смачного, друзі! А ми будемо продовжувати. Тому що мені сказали, що треба з'їсти щось солоденьке на початку робочого дня. Це круто насамперед, тому що і просто навіть солодке можна підняти собі настрій самого ранку, отак от посміхаючись прямо в студії ранкового коктейлю в прямому ефірі. Далі ми будемо говорити про дітей і про зачіски, Костя. Це не твоя тема. Це не твоя улюблена тема, тому що
А ти що, робиш дівчаткам зачіски? Я дівчаткам зачіски не роблю, проте інколи я можу зробити навіть косичку заплести. Косичку. А як зробити так оригінальну зачіску до школи, ми будемо дізнаватися в нашому наступному сюжеті. Для того, щоб бути завжди в боєготовності. Цікаво, дивимось. Так. Добре утро! А ми продовжуємо нашу рубрику «Красоти» і сьогодні я вам покажу весьма необычну прическу. Дану прическу я продемонструю на моделі Дар'ї. Дану прическу ми починаємо плести від шеї. Ми беремо розчісочку і ділимо пробором від шеї к затилку на дві частини. Вот таким вот образом. Но я предлагаю, чтобы прическа получилась более интереснее, поделить ее зигзагом. Когда мы поделили на две части пробором, прочесываем одну часть таким образом и фиксируем ее, чтобы она нам не мешала, так как мы будем плести вторую часть. Начинаем заплетать обычный колосок от шеи. Начинаем плести колосок вовнутрь из трех прядей. А если вы хотите придать данной косе чуть-чуть объема, мы выпускаем вот эти вот прядочки чуть-чуть, буквально чуть-чуть. Выпускаем данные прядочки вот таким вот образом. Доплетаем до затылочной части, подтягиваем чуть-чуть волос в данном плетении. И теперь волосы, которые у нас остались у лица, мы их просто аккуратненько прядочками добавляем в данную косу. Когда у нас коса доплетена до конца, мы ее закручиваем таким себе тубусом. Вторую часть мы делаем идентично. Вот такая красота у нас получилась для школьниц. Пусть ваши девочки будут красивыми. Друзі, можливо, ви зараз питаєте, який Новий рік за місячним календарем без прогнозу від феншуй спеціаліста. Я хочу відповісти, друзі, ніякий, тому що саме зараз ми з цим спеціалістом і будемо розмовляти на цю дуже цікаву та, мабуть, в наш час дуже популярну тему. Тож залишайтесь разом з нами і за мить ми вже будемо знайомі. Друзі, зустрічайте. До нашої студії завітала Наталія Ткалич, спеціаліст з феншуй. Доброго ранку. Доброго ранку. Зі святом вас. І вас. Як прокинулись, все добре, гарний настрій. Да. Так, скажіть, для початку я хочу запитати, що таке феншуй, тому що для мене це правильна розстановка меблів, правильна розстановка якихось там штуковин в домі, чи ні? Отчасти вы правы, конечно, это имеет отношение к нашему внутреннему пространству, но прежде всего это взаимодействие человека и энергии, которые существуют в природе и окружают нас всех. Инь и янь. Ну, майже, так?
Я щось таке ляпнув, не зрозумів, що да, про те. Почти. Скажіть, будь ласка, сьогодні вступає, скажімо так, вже офіційно жовта собака. Вибігає на арену жовта собака. Не могу сказать, что именно сегодня официально, ну, но отчасти, опять же, вы правы. Дело в том, что китайцы живут по солнечно-лунному календарю. И сегодня наступает по лунному календарю год собаки, mm-hmm. а по солнечному он наступил несколько раньше, 4 февраля. То есть китайцы счастливые, и они дважды встречают Новый год по солнечному календарю и по лунному. Но основные празднества у них сегодня, конечно, начнутся. И будут продолжаться на протяжении 2 недель. И закончится только в полнолуние. Сегодня у нас первый лунный день новой луны. И через 15 дней мы достигнем пика роста луны, полнолуния. И все эти дни будут происходить празднества. Як складно. А попередній гість нам сказав, що в Кореї будуть святкувати всього 3 дні, а ви кажете, що 2 тижні святкують. Ну, традиционно китайцы отмечают, да, такие долгие праздники, да, и не работают практически никакие предприятия, бизнесы закрыты первые несколько дней. Угу. Потом, конечно, постепенно коммерческий интерес берет свое, но празднества продолжаются до полнолуния. И в полнолуние на 15-й лунный день лунного Нового года происходит праздник фонарей. Угу. Это очень красивое мероприятие и с драконами, с парадами. Потрясающе. Угу. Хочу запитати, чи буде сприятливим рік вогняної собаки для нас, для українців? Когда мы говорим о том, что приходит год собаки или год петуха, мы можем говорить не только про то, что для украинцев это будет хорошо или плохо, а вообще, что встречается. На самом деле фэншуй занимается энергиями неба и земли. И получается, что эти энергии могут находиться в разных между собой отношениях. И в этом году у нас получается энергия неба относится к стихии земля и энергия земли. Тоже земляная. Таким образом, вроде бы как гармоничный должен быть год, угу. и нам сулит какие-то перспективы. Это, но поскольку земли очень много, она, можно сказать, выходит несколько из берегов и становится доминантной такой, преобладающей над другими стихиями. И это, конечно, нарушает инь-янь, про который вы уже говорили сегодня. И баланс таким образом перестает существовать в природе. Одна стихия побеждает все остальные. И это может нам говорить о том, что год не будет очень уж спокойным, но можно ожидать каких-то природных явлений, которые не могут нас очень уж порадовать. Потому что такая сильная земля по предыдущим каким-то наблюдением, когда встречались стихии неба и земли в году, это приводило к каким-то катаклизмам, которые были связаны с землей. Может быть, это были вулканы или землетрясения. Ну, в общем, что-то такое вполне возможно. Особенно это будет актуально в периоды в апреле месяце и в октябре. Упс. На весне и осени. Так. А, добре, а якщо ось дивлячись так під час боротьби землі, води, повітря, я не знаю, для яких знаків зодіак буде цей рік сприятливим, можливо, хтось на ньому буде заробляти, комусь потрібно буде дуже, скажімо так, кропітливо попрацювати, щоб досягти якогось успіху. Менше таланити в цьому році. Так. Ну, начнем, наверное, с тех счастливчиков, которым собака принесет какие-то дополнительные возможности в этом году. Прежде всего, это будет собака, лошадь и тигр. Эти знаки китайского зодиака будут дружить с собакой, и целый год люди, которые рождены в эти годы, они будут получать какие-то шансы. И очень важно эти шансы не упустить. Эти знаки зодиака китайского будут облагодетельствованы собакой и получат абсолютно все возможности, если приложат минимальное количество усилий. Антиподом для этих знаков будут являться такие знаки, как крыса, дракон и обезьяна. Им придется потруднее, и им нужно будет приложить больше усилий для того, чтобы достичь какого-то успеха в этом году. Ну, все остальные знаки с большей или меньшей переменой будут участвовать в жизни, в разных сферах жизни, получат какие-то возможности, но
Им, конечно, нужно будет поработать больше, чем счастливчикам. А теперь так, питание. Не пощастило нам с тобой, Кость. А теперь питание. За что нам таке? Это не за что, а для чего? Я бы ставила так вопрос. Потому что, когда вы получаете какие-то кризисные условия для жизни, вы получаете одновременный шанс к развитию. Потому что у китайцев есть иероглиф, который одновременно означает и кризис, и возможности. Угу. Добре, а виходячи з того, що крисам, драконам та обезьянам і мавпам буде щастити менш за все, їм потрібно буде кропітливо працювати. Як збалансувати? Як збалансувати процес? І чим можна доповнити згідно феншую свою енергію тіла та свого духа, щоб пройти це випробування? Ну, я би порекомендувала обратити внимание на юго-восточний сектор дома. Для всех знаков зодиака, не только тех, кому не очень будет сопутствовать удача. Почему? Потому что, да, потому что с точки зрения годовых летящих звезд, именно на юго-востоке будет сосредотачиваться энергия, которая способна дать вам дополнительные возможности. В первую очередь финансовые, потому что звезда, которая будет царить на юго-востоке, в этом году, в год собаки, она будет приносить вместе с собой все то, что нужно для увеличения работоспособности и для того, чтобы увеличилась результативность вашей работы. Поэтому я советую всем, без исключения, на юго-востоке добавить яркого освещения в домах или поставить какой-то водный объект, например, комнатный фонтан или небольшой аквариум. И если у вас на юго-востоке будет находиться что-то активизирующий этот сектор, то тогда соответственная энергия, восьмерка, летящая звезда, фэншуй, она будет давать вам вот то, о чем мы говорили раньше. Угу. Тобто активизовать, треба ж фонтан, фонтаном можно активизовать саме цю да? зону? Да. А якщо, наприклад, вогонь або ще щось? Огонь тоже будет неплох, но при этом вы должны помнить, что огонь, он является таким фактором очень мощного влияния. И держать постоянным открытым пламенем на юго-востоке, ну, наверное, мало целесообразно и мало вообще возможно. Поэтому с водой проще. Вы можете включить в розетку этот аквариум или фонтан, и он будет двигать воду и будет создавать ту ци, ту энергию, в которой мы все нуждаемся. Еще раз, в якому куточку? Юго-восточном. Це саме в куточку хати, скажем так, або кімнати можна? Вы можете рассматривать и план квартиры, и план комнаты, как вам удобнее. Да, но если вы в юго-восточном секторе вашего дома, то есть всей квартиры юго-восток, так. Выбираете юго-восточную комнату, и в юго-восточной комнате выбираете юго-восточный угол этой комнаты, вы попадаете в самую точку. Это как акупунктура. Вы вставляете иголку именно в той точке, где может быть возможно максимальное ее воздействие. Голку, саме голку, потому что по нашим поверьям голку встромляти, это, скажем так, дуже и добре. Нет, я говорю про акупунктуру. Когда мы на теле находим точку, у нас есть каналы энергетические в теле, и есть определенные точки, и мануальные терапевты знают эти точки. Если мы нажимаем какую-то точку, то мы можем воздействовать на всю систему нашего организма. То же самое с фэншуй. Да, я просто аллегорическую такую параллель привела. Про организм. Хочу запитати про галузь здоровья. На що треба звернути увагу в цьому році для того, щоб тримати себе в гарній формі? Драконам та мавпам. Я не мавпа, я півень. А, ти півень, поважно. Я думаю, что это будет информация актуальна для всех, потому что на самом деле нужно будет внимательно относиться к своему, во-первых, желудочно-кишечному тракту. Когда в году приходит энергия сильной земли, это всегда влияет на систему пищеварения в прежде всего. Поэтому нужно будет следить за своим питанием, отказаться от вредных привычек в еде, сократить количество сладкого и проанализировать, как мы вообще питаемся с точки зрения режимности питания. Потому что если у вас есть задача похудеть, и вы собрались идти к диетологу, то я хочу предупредить, это будет бесполезно в этом году. И все следования диетам, они будут малоуспешны. И если вы хотите добиться каких-то эффективных результатов, то следует обратить внимание на свою физическую нагрузку. Это будет куда более действенным методом для похудения.
Второй момент, на который нужно будет обратить внимание, это сердечно-сосудистая система. И люди с высоким артериальным давлением могут испытывать трудности, потому что будет много земли, и огонь, который связан с сердечными центрами, он будет гаситься этой землей, и это будет вызывать трудности в здоровье и, прежде всего, в здоровье пожилых людей. Еще момент, на который хотелось бы обратить внимание, это то, где находится звезда болезней. В каждом из наших домов каждый год меняются энергии, и те энергии, которые благоприятны, они безопасны, но есть две звезды летящие годовые, которые могут привести к ухудшению нашего здоровья. И если у кого-то из нас кровать стоит в западной комнате, изголовьем на запад, то я бы советовала эту кровать переставить, потому что в противном случае энергия болезней будет сопровождать вас весь год, к сожалению. Поэтому нужно подстелить какую-то соломку. Использовать, например, на западе вашего дома музыку ветра. Изменить положение кровати. Пройти профилактический осмотр у врача, если вы не можете изменить положение вашей кровати. И следить за здоровьем тщательно при первых признаках нарушения вашего здоровья. Не опускать руки, но быть внимательным к себе, к своему телу. А скажіть, будь ласка, я вибачаюсь, тут дуже важливе питання, дуже. А те, що стосується ліжка в кімнаті, воно повинно стояти, ну, просто, допустимо, по нашим традиціям, ногами до дверей не можно спати. Так. Як по традициям фэншуй это тоже не очень благоприятная позиция, да, это, ну, символически очень китайцы точны всегда, и их выражения попадают в самую цель. У китайцев это называется положение покойника, но я думаю, что это и для нас тоже характерно. И у нас тоже да, поэтому, конечно, ногами к двери спать не стоит, но если вы не можете перенести вашу кровать и установить ее не в западном секторе западной комнаты, то тогда, может быть, просто поменять и в течение года спать в другом помещении, в другой комнате, или же использовать какие-то металлические средства. Если у вас есть в доме предметы, которые имеют хромированную поверхность, может быть, какие-то металлические интерьерные вещицы, ковка или литое что-то, какие-то статуэтки интерьерные, это очень благоприятно сейчас разместить будет на западе, потому что таким образом энергия болезней, которая приходит с этой двоечкой, она будет побеждена металлом. Метал – это лекарство для двойки. Так, ви сказали, що якщо неможливо переставити ліжко, то треба ходити до лікаря. Якщо просто подушку перекласти на іншу сторону? Да, вполне возможно, да. Можна сделать і так. Круто. Ну що ж, ми вам вдячні, що ви до нас сьогодні завітали. Ще раз вас зі святом та всього вам найкращого. І я вас поздравляю з Новим годом. Дякуємо. Друзі, хочу нагадати, що сьогодні до нашої студії завітала спеціаліст фен-шуй Наталія Ткалич. Ми дуже вдячні за те, що ви дали нам дуже багато корисних порад. Здравствуйте, с вами Наталья Журавель, эксперт и практик фэншуй. Сегодня мы с вами поговорим о влиянии цвета в вашем доме для благоприятного фэншуй. Переизбыток или недостаток той или иной цветовой гаммы может влиять на жизнь человека. И изменив цвет ваших стен, мебели или декора, вы можете улучшить поток благоприятной энергии. С точки зрения фэншуй, на нас оказывают влияние стихии пяти элементов. Это вода, дерево, огонь, земля и металл. Все они имеют свою структуру, форму и цвет. И идеальным считается, когда они в нашем интерьере сбалансированы между собой. Энергия цвета оказывает положительное или отрицательное влияние на каждого из нас. Например, желтый цвет – это энергия земли и вносит много теплоты и стабильности в окружающее пространство. Люди, которые любят желтый цвет, как правило, оптимисты и очень яркие личности. Они способны согреть своей положительной энергией всех окружающих. Но как же правильно с точки зрения фэн-шуй применить желтый цвет в нашем доме? В классическом фэн-шуй благоприятным считается освободить и заземлить центр вашего дома. Поэтому именно здесь должны преобладать теплые оттенки земли, такие как неяркий желтый, кремовый, песочный и светло-терракотовый.
Желтый цвет – это универсальный цвет, поэтому его можно использовать в кухне, гостиной и активной зоне спальни ребенка. Красный цвет – это энергия огня. Это очень активная, яркая и агрессивная энергия. И несмотря на то, что красный цвет привлекает и ассоциируется со счастьем, он способен усилить неблагоприятные энергии. Переизбыток красного цвета способен вызывать агрессию, скачки артериального давления и заболевания сердцем. Поэтому те люди, которые имеют склонность к данным заболеваниям, должны избегать красный цвет в интерьере и также мебель из красного дерева. Будьте осторожны при использовании красного цвета на северо-западе или кухне. Обилие красного цвета на северо-западе в первую очередь влияет на хозяина дома. Могут возникнуть проблемы, связанные с достатком или со здоровьем. Например, заболевания органов внутренней секреции, костей, головы или шеи. А вот красный цвет на кухне возбуждает аппетит и способствует лишнему весу. Красный цвет связан с энергией пожара, поэтому обилие красного на кухне может способствовать возгоранию. Красный цвет можно ослабить с помощью золотого, коричневого или песочного цветов. Зеленый цвет – это элемент дерева, это весна, это начало жизни, это энергия роста и гармоничного развития. Исследования ученых доказали, что зеленый цвет способен ускорить процесс исцеления и выздоровления. Зеленый цвет могут использовать люди, связанные с творческой, духовной или интеллектуальной деятельностью. Также этот цвет хорош для детей и студентов. Теплые оттенки зеленого хорошо подходят для кухни, гостиной, спальни или детской комнаты. Зеленый цвет, а лучше живые зеленые растения, хорошо использовать в санузлах для контроля неблагоприятной энергии воды. Если вы хотите больше ярких красок в вашей жизни, добавьте больше цвета в ваш интерьер дома. Ведь внешний мир начинается изнутри. С вами была Наталья Журавель. Дякуємо за корисні поради від спеціаліста по фен-шуй. Друзі, якщо ви хочете трішечки розбавити своє життя яскравими фарбами, то користуйтесь саме цими порадами. Так, друзі, і я вважаю, що можливо навіть і не трохи такий важливий, який колір. Важливо, важливо дуже. Ой, я вас прошу, хоч червоний, хоч синій, хоч жовтий, хоч зелений, будь-який. Найголовніше, щоб вам було комфортно. Якщо ви будете заходити на кухню, і вона буде чорного кольору, який вам не імпонує, то, звичайно, людина не буде собі брати чорний. Ну, це правильно? Звичайно. Якщо я полюбляю або червоний, або зелений, я собі хочу зробити або червоний, або зелений, а його не можна робити, проте він мені імпонує, я його зроблю, тому що я себе буду почувати так багато, набагато комфортніше. Правильно, Анастасія? Так, правильно. Згодні? Правильно. Але все-таки для того, щоб для тих кімнат, де ви будете відпочивати, треба обирати які більш нейтральні кольори і або розбавляти їх інтер'єрними речами. Так, друзі, хоча з іншої сторони завжди, знаєте, ходили такі різноголосся, те, що стосується свят. Ми Україна, ми слов'яни, і в нас є свої традиції, і в нас, звичайно, є свої свята, які ми маємо відзначати і які нам імпонують. Тому, друзі, неважливо, просто щоб було вам дуже-дуже добре і ви почували себе дуже гарно. А тим часом ми готові передати вже слово нашим колегам з студії новин. Просто зараз новини. Ну що ж, друзі, ще раз всім доброго раночку. Ми з Анастасією в гарному, просто бомбезному настрої, тому що Новий рік. Проте ми хочемо, друзі, нагадати, що окрім Нового року у нас в Україні є наші традиційні свята. І це... Масляна, друзі. І сьогодні у нас п'ятий день масляної п'ятниця, тещині вечорниці, так називається сьогодні. Треба всім тещ пригощати млинцями, а зяті повинні виконувати їх... Невеличкі забагатки. Так, проте, друзі, є одне невеличке правило. Для того, щоб зять приготував дуже смачні млинці, або просто млинці, які він зможе, теща мала йому надіслати продукти та посуд, в якому він буде робити і з чого він буде робити. Якщо, друзі, вам сьогодні теща нічого не надіслала, то навіть і не думайте нічого готувати просто.
Так. А якщо ви надумали все-таки щось приготувати, то вам стануть у нагоді поради від нашого кулінара Віталія Ліпінського. Він розкаже, як приготувати смачненькі млинці для своєї тещі. Здравствуйте. Сегодня пятый день Масленицы, пятница. И сегодня теща идет в гости к зятю. А зять обязан ее принять и накормить. И, конечно, желательно, чтобы все блюда были приготовлены именно его руками. Но если вы не можете приготовить, то хотя бы сами откройте ей дверь. Ну, а я предлагаю вам сделать блины очень просто. Берем одно яйцо. Так, ложечку, вот так вот на кончике, обязательно, соль нужна обязательно в блинах, ложку сахара, от количества сахара зависит, насколько подрумянятся наши блинчики, 4 ложки муки, муку можно просеять, вот так вот, раз, два, видите, у нас пока все чисто. 3 и 4. И молочко. Нету молока, можно... Вот такой неполный стаканчик. Нету молока, можно налить воды. Что-то маловато, надо чуть-чуть добавить. Уже так на глаз примерился. Ну вот так. В общем, полный стакан. Закрываем. И работаем барменом. Вот, вы могли засечь, сколько времени прошло. Все очень просто. Мы когда-то ездили на джипах, там, по пересеченной местности, и банку с тестом положили в багажник. Через 5 километров тесто было готово. Все. Ну, обязательно нужно процедить, конечно же. В принципе, у нас тесто получилось, ну вот, видите, тут даже комочков совсем и нет. Так, все, тесто готово у нас. И теперь мы включаем печечку и, о, есть, разогреваем. Отдельно хочу сказать про сковородку. Сковородка для блинов должна быть отдельная. На ней нельзя жарить сало, картошку. Чуть-чуть масличка. У нас уже вроде бы как нагревается сковородка. Ну и вот. Обязательно. Не сильно нагрелась еще сковородка. Ну, сейчас все выпьем. Первый блин комом, говорят, да? Там два варианта. Или комом, или для тещи. Шучу. Так, и вот тоже такой апгрейд есть. Шпажечка. Опа! Уже запах пошел. Класс. Жаль, что камера не передает ароматик. Вот, кстати, можно, если блинчики сладенькие, можно туда ванильного сахара чуть-чуть положить. Но вот эти блины наши сейчас будем делать с колбаской и сыром. Вот, ну, сначала острые блинчики, потом послаще, да? Ну, вот, в принципе, если вы готовы. Оп. И следующий. Пожалуйста. Порежем тоненько колбаску. Можно ветчину взять. Сырок. Ну и вот так вот. Теперь
один, вкладаємо ковбаску, сирок обов'язково, можна какую зеленушку, майонезик, можна самому зробити, можна купити. І поворачуємо. Давайте сюди будемо поскладувати. Що є? Я так подозреваю, що теща прийде не одна, а з тестем. Так що блинів потрібно багато. Веселой масляной и приятного всем аппетита! Ну що ж, друзі, нам залишається побажати всім дуже-дуже смачного, присмачного свята масляної. Ми готові продовжити, і наразі ми з Анастасією готові поділитися, що ж трапилося цікаво в цей день не тільки в Дніпрі, в Україні, а й у всьому світі. Так, 16 лютого за вікном, і саме цього дня, у 1923 році, Говард Картер відкрив гробницю Тутанхамона. Також в цей день, в 1948 році, американський астроном Джерард Койпер відкрив Міранду – супутник Урана. 1957 рік у Радянському Союзі започатковано медаль за рятування потопаючих. У 1968 році у місті Хай-Лівіл, штат Алабама, почала функціонувати перша в Америці служба порятунку 911. 16 лютого 1976 року в СРСР з конвейера Камського автомобільного заводу зійшов перший автомобіль марки КАМАЗ. А в 1978 році створена перша комп'ютерна дошка оголошень BBC. Що ж, друзі, трапилося? Більш детально, так. Так, цікаво в нашій постійній рубриці в цей день, просто зараз. Шістнадцятого лютого 1813 року народився Семен Гулак Артемовський, класик української музики, автор першої української опери «Запорожець за Дунаєм». Семен Гулак Артемовський був професійним співаком. У театрах Флоренції, Москви і Петербурга він озвучив понад 50 оперних персонажів. Європейському визнанню українського генія сприяв Михайло Глінка. Саме він відібрав його до придворної співацької капели у Петербурзі, вчив співу і відправив до Італії навчатися оперному мистецтву. Композиторський талант Гулака Артемовського розкрився насамперед на театральній сцені. Його музичні картини з типового життя «Водевілі українське весілля», «Ніч під Івана Купала» користувались популярністю. А на вірші свого друга Тараса Шевченка він створив чимало романсів. І все ж в історію світової музики Гулак Артемовський увійшов насамперед як автор першої української національної опери «Запорожець за Дунаєм». Шістнадцятого лютого 1903 року уперше для пломбування зубів була використана порцеляна, а також була винайдена досить недорога технологія виготовлення штучних зубів із кераміки. До цього моменту для виготовлення протезів стоматологи використовували зуби загиблих солдатів. Формування стоматології як медичної спеціальності на теренах України відбулося на межі 19-20 сторіч. Перші зуболікарські школи в Україні було засновано в Одесі у 1893 році та Києві у 1898. Водночас приватні зуболікарські школи відкривалися у Харкові, Катеринославі і Львові. Влітку 1919 року в результаті об'єднання трьох приватних зуболікарських шкіл у Києві утворили вищий науково-учбовий заклад Державний зуболікарський інститут, де навчання тривало протягом 4 років. Фактично цим кроком зуболікарську освіту було передано до медичних факультетів університетів. Thank you.
16 лютого 1958 року народився український футболіст та тренер Андрій Баль. Відомий своїми виступами за київський клуб «Динамо» та збірну СРСР. Також певний час він тренував національну збірну України та «Динамо Київ». Свою футбольну кар'єру Андрій Баль розпочав у дитячо-юнацькій спортивній школі на Львівщині. У 1975 році грав у дублі львівських «Карпат». В основі львівського клубу грав з 1977 по 80-ті роки, а потім його запросили у «Динамо», у складі якого він виступав до 1990 року. З «Динамівцями» Баль 4 рази виграв чемпіонат та Кубок СРСР, а також Кубок Кубків 1986 року. У складі збірної СРСР провів 20 матчів, забивши один гол у ворота Бразилії на чемпіонаті світу 1982 року. Футбольну кар'єру Баль завершив в Ізраїлі, а тренерську розпочав у Хайфі у 1993-му. В останні роки працював у структурі «Динамо», спершу асистентом тренера Олега Блохіна, а далі тренером-селекціонером. Ми поговорили, тепер зануримося у розваги, тому що протягом напротязі тижня в нас йдуть веселощі, пісні, пляски, танці і що й завгодно. Тому зараз про це ми будемо розмовляти з нашими наступними гостями. Просто зараз. Друзі, зустрічайте, до нашої студії завітала Анна Кісельова, режисер міського палацу дітей та юнацтва, разом з Аліною Шаповаловою, солісткою зразкового шоу-кліп-театру «Будьмо разом». Вони нам розкажуть про традиції святкування Масляни. Доброго вам ранку. Доброго раночку усім, раді вітати, дякуємо, що запросили. Таке на сьогодні незвичний нас ранок, ми з вами і такий настрій підіймається. По-перше, ми хочемо привітати вас з двома святами. Це Масляна, наша традиційна свята, і китайський Новий рік, який ми не святкуємо, проте, можливо, незабаром та й будемо. Взагалі, зі святом, і давайте будемо говорити про наше свято, про Масляну. Як саме відзначають, що роблять, танцюють, пригають через вогнище і тому подібне? Добре. У нашому міському палаці дітей та юнацтва ми завжди плануємо якісь такі заходи, які будуть цікаві нашим дітям та батькам. Завтра, тобто 17 лютого о 13 годині, ми готуємо свято для наших батьків та наших вихованців. Згідно традиційних, скажімо так, обрядів проведення широкої масляної. Тому що є вузька масляна, вона відмічається з понеділка по середу. І широка масляна, вона відмічається з четверга по неділю. Ми вибрали суботу, тому що, це зручний час для наших вихованців. Не вашим. Та наших батьків. Тобто це ще можна сміливо пекти дуже велику кількість млинців, вареників, можна наїстися так, щоб у неділю був час трошки відійти від цього свята. Що ми плануємо робити на цьому святі? Ми будемо і співати, і танцювати. Ми готуємо і хороводи, і танцювальний флешмоб у нас готує, зразковий колектив сучасної хореографії «Пірует». Дуже велика кількість батьків виявили бажання прийняти участь у цьому святі. Навіть і хороводи поводити, також потанцювати з нами. Тому і вас запрошуємо, якщо ви маєте намір потанцювати, але трошки соромитися, не соромтеся. Ми соромимося танцювати? Так, я вас прошу. А млинці будуть? Звісно, будуть. Тому і всі батьки погодились. А традиційне спалювання опудала? Звісно, будуть. Прямо все як потрібно. Ми опудало. Ми йому відкланюємося, його і полаємо. Все, як можливо, для проведення зими. Все це ми зробимо, щоб найскоріше прийшло нам тепле сонячне. І щоб ми вже відчули це тепло і було всім добре. Так, а у мене питання до пані Аліни. Чи святкується свято Масляну в вашій родині? Так, у нас святкується Масляна в нашій родині. І млинці кожного дня зранку до вечора. Це на пательні мама. Ось уранці ми з мамою готуємо млинці, вареники. У цьому нам допомагає тато. Далі ми обідаємо. А увечері ми йдемо на розважальні в парки.
Круто! Як просто так дитина розказує, аж хочеться слухати, слухати і не мовчити, ще й кажіть. Так, бачите, навіть батько допомагає, тому що немає. Я не знаю, що таке не можуть вихованці нашого палацу. Вони і вони, і батьки вже вміють все, тому що ну такі, який хронометраж власне свята, у котрій все почнеться, у котрій все закінчиться? Свято розраховується десь на годину, оскільки масляна масляною, ми все ж таки виховуємо дітей. І зараз той період, коли проводиться фестивалі та конкурси, в тому числі вокальні, у нас наразі йде велика кількість їх. Тому свято розраховане на годину, тобто з 13 до 14, щоб всі наїлися, настрибалися і все таки дуже гарячі вже зайшли до приміщення, щоб не захворіти. Тому одна година, ми думаємо, що ми спіймо все. Ви ділите для того, щоб вмістити весь комплекс? Зв'язаний з маслом. А скільки колективів буде виступати? Дивіться, у нас на цьому святі будуть виступати переважно вокальні колективи та один хореографічний. Взагалі, у нас в палаці дуже велика кількість колективів творчих. І не тільки творчих в плані сценічного мистецтва, є й декоративно-жутково, і образотворче. Ну, всі види мистецтва, якщо ви хочете зробити що-небудь, але ви не знаєте, що саме ви хочете зробити, приходьте до нашого палацу, ми вам допоможемо розібратися, що ви маєте намір, але не знаєте робити. А на цьому святі у нас буде виступати зразковий колектив сучасної пісні «Співаночки», буде виступати молодіжне творче об'єднання «Метроном», та також от завтра Аліна буде також виступати, солістка зразкового шоу-кліп-театру «Будьмо разом». І такий танцювальний флешмоб, такий, як вам сказати, такий танець масляної, нас готує зразковий колектив сучасної хореографії «Пірует». І окрім цього, всі вихованці всіх колективів, також всі батьки всіх колективів прийдуть з нами відзначати це свято, але трошки по-своєму. Вони будуть пригощати нас і млинцями, і варениками, і мені навіть цікаво, я дуже чекаю, що вони ще там принесуть. Буде якийсь сюрприз. Да, чим же можна буде підкріпитися. І дуже цікаво працювати з батьками в цьому сенсі, в якому саме. У кожної сім'ї є свої традиції, та з традиції готування млинців або інших страв. І одна і та ж страва, вона може бути зовсім різною. За смаковими якостями. Тому ми вже чекаємо всі вихованці і педагоги, коли ж ми маємо змогу от всі такі речі скуштувати. Взагалі, в принципі, млинці, що вони з собою являють? Це символ сонечка, на який ми всі дуже чекаємо, тому ми домовилися так з батьками, щоб ніхто не знав, що ми найбільше будемо готувати саме млинців, щоб задобрити наше сонечко, щоб воно скоріше вже прийшло і зігріло нас. Головне, щоб вони не підгоріли. Я думаю, не підгоріють. Я вам скажу, з цього приводу навіть є прикмети. То для молодих дівчат, ну, я читала, тому що я поки що не замічна, мені все цікаво це. Інформація прозвучала на правах реклами, хлопці. Якщо млинець перевернувся з першого разу, то для дівчини це значить, що в цьому році вона вийде заміж. Якщо млинець пристав і дуже-дуже важко перевертається, то, на жаль, ще 3 рочки, ще батьківській хаті, прийдеться почекати та готуватися до майбутнього весілля. А для заміжніх дівчат, вже які будують свою сім'ю та планують майбутнє покоління, от скільки дірочок буде у млинці, от стільки діточок. Так, і стільки діточок буде у сім'ї. Анастасія. Я просто підрахувала, скільки має дірочок завжди. Якщо ви ще не ворожили, ви маєте намір таку змогу зробити. Так, запитання до Аліни. Завтра будете... Завтра, завтра будете відмічати масляну. Яку пісню підготували і скільки готували взагалі до цього свята? Ну... Скільки пісень завтра будеш ти співати? Я буду співати одну пісню «Веснянка». Одну? Одну. І все. А скільки млинців ти з'їш завтра? Давай домовимося, скільки млинців ти завтра з'їш, стільки пісень ти завтра будеш співати. Добре. Це буде добре? Добре. На жаль, наразі в нас немає чим тебе пригостити, окрім ранкової кави, вона вже трохи холодна. Так, млинців немає, проте ми хочемо попросити, щоб ти для нас заспівала, якщо можна. Це реально ж? Звичайно. Звичайно, тому, друзі, хто нас дивиться, можна поаплодувати, тому що для нас зараз буде співати Аліна Шаповалова, солістка зразкового шоу-кліп-театру «Будьмо разом».
ходила павочка, розсипала пір'ячко на зелене зілечко. Зілечко, зілечко на зелене зілечко. Зілечко, зілечко на зелене зілечко. Ой, на горі пісенька. Ваші оплески, Аліна Шаповалова, солістка зразкового шоу «Кріп» театру «Будьмо разом». Це було просто... Так, це було блискуче. І що ж, наостанок хочеться, щоб запросила всіх мешканців нашого міста на святкування, яке відбудеться вже завтра. Нагадаємо ще раз, і як можна до вас потрапити. Так, дійсно, ми чекаємо всіх, дуже-дуже чекаємо, приходьте до нас, у нас буде дуже весело, у нас будуть млинці, у нас будуть вареники і хороводи, і опудало. Всі, хто не налаявся за цю зиму, приходьте, вилаємо опудало так, що весна прийде раніше сроків. Завтра міський палац дітей та юнацтва, Набережна Перемоги 5, міський палац дітей та юнацтва всіх вас чекає, будемо святкувати Масляну. Ну що ж, друзі, ми дякуємо і вам вдячні, що ви сьогодні були разом з нами. Всього вам самого-самого найкращого. А я нагадую, що у нас сьогодні була Ганна Кисельова, режисерка міського палацу дітей та юнацтва, і Аліна Шаповалова, солістка зразкового шоу «Кліп» театру «Будьмо разом», друзі. І ми готові продовжити ще раз всіх зі святами, а на нас і на вас вже чекають наші колеги в сусідній студії з яскравими, добрими і, можливо, якимись ще цікавими новинами. Просто зараз. Нарешті настав той дуже такий очікуваний момент нашої програми. Просто зараз, за декілька хвилин, ми зустрінемося з людиною, яка допоможе нам зробити опудало зими, яке буде потрібно спалити у неділю. Таким чином прогнати холоди та зиму на цілий рік. Як робити опудало, ми дізнаємося за декілька хвилин. Залишайтеся з нами. Шановні друзі, прислась Лариса, керівниця зразкової майстерні декоративного розпису Центру української культури Колоколенова міського палацу дітей та юнацтва сьогодні в наших гостях і в студії. Доброго ранку! Доброго ранку! Зі святами вас, і з усіми і пришедшими, і майбутніми, і всіми. Будемо сьогодні з вами розмовляти, я так розумію, про масляну, і якщо можна, коротенько про традиції можете нам розповісти. Добре. Історія виникнення свята сягає доби
трипільської культури, і тому воно вважається одним із значимих в українців свят і заведено до християнського календаря. Що ж означає масляна? Іноді говорять масниці, колодія, заговений ніжок, сирний тиждень і так далі. Тобто значень багато свята, а ми називаємо її масляною. Чому ж саме масляна в українців вважається таким улюбленим словом? Якщо взяти традицію взагалі існування цього свята, то українці дуже полюбляють напередодні Великого посту смажити, варити, мастити. І в усі страви вони додавали масло і говорили – млинці з маслом, вареники з маслом, пироги спечені на маслі. І так війшло в нашу традицію це свято називати під словом масляна. А взагалі це вважається проводи зими і зустрічі весни. Одним із атрибутів цього свята вважається сама масляна, яку виготовляють майстри власноруч руками, а називають його в народі опудало. І сьогодні б я до вашої уваги хотіла б продемонструвати, як його зробити власноруч. До вашої уваги він зроблений сама опудало в зменшеному вигляді. Ви знаєте, якщо брати це традиційні гуляння, то опудало ставилося на великій галявині або на ливаді, на вибивався такий стовп великий, і до нього чіплялася ця масляна. Вона тривала майже цілий день, і тільки наприкінці свята його дозволялося спалювати. Як це дійство відбувалося? Тобто люди ставали в коло, беручись за руки, і говорили «гори-гори ясно, щоби не загасло». При цьому думки у них повинні бути присутні такі. В думках ми повинні думати, щоб усі погані вчинки, негаразди, хвороби, щоб нарешті ота війна, яка в нас відбувається, згоріла в образі масляної. Тобто ми спалюємо зиму і відчиняємо двері до весни. Насамперед, дякуємо. Я люблю гостей, яким дав одне питання, і все, і мовчиш, і все розказали, все круто, все класно. Давайте все ж таки перейдемо до саме до створення нашої масляної. Що необхідно для того, щоб створити нашу масляну? Ви бачите, що у нас є сіно пахучих степів пригорілля, тканина, яка повинна мати волокно натуральне, тобто це може бути льон або бавовна, і саме таке немаловажне – це червоні ниточки, які мають оберегове значення. Я б хотіла, щоб ви мені в цьому допомогли. Я буду тримати. Ви тримайте, а я колоподібними рухами будемо формувати спочатку голову нашої маслі. Хоча, ось бачите, ви казали, що назвали маслом, тому що наші постійно казали, що додаємо масло, вареники з маслом. Я хочу сказати, що в такому плані я можу взагалі весь рік називати собі маслом, тому що я завжди усюди кидаю масло. Так, з маслом. Хоча по мені не скажеш. Худючий. Голову ми сформували, тепер ми формуємо руки. В нашій масляні і теж колоподібними рухами ми все це виконуємо. Обов'язково тільки колоподібними. Так, так. Чи обов'язково нитка повинна бути саме червоного кольору? Обереговий знак. Червоний колір він оберігає. Потім ми формуємо тулуб, ув'язуємо, щоб вона не розпалася. І далі у нас йде саме цікавий момент. Де ми проявляємо свою фантазію, ми починаємо її вдягати. В цьому мені допомогли, ви бачите, яку гарну сорочку розмалювали учні мого колективу. Ось так, одягаємо. Що за символи зображені? І знову ми починаємо її вдягати і прив'язувати ниточками. А розкажіть про розпис на вишиванці. Ну, взагалі тут довільний розпис. Тобто кожен проявляє свою фантазію. А, просто? Так, той, хто бажає. Взагалі виготовлення масляної може зробити кожна людина, проявляючи свої смаки, свій настрій, тому що вона ж піде на свято у нас після Також цього. Також дуже часто буває, що масляні роблять обличчя. Я розумію, сьогодні вона у нас буде без обличчя. Вона без обличчя у нас буде. Наскільки це взагалі являється традиційним?
Робите саме обличчя? Так. Обличчя. Ну, обличчя взагалі не роблять. Вона схожа трішки на ляльку-мотанку, я вважаю. Тобто, якщо буде обличчя і очі, ми знаємо, що очі вбирають багато негативу, так. А вона в нас оберіг. Навіщо оберегові якісь... Так, непотрібні речі. І так, тут ми її підв'язуємо. Да? І згідно ж традиції, ми маємо її спалити, так? Так. Прямо тут, в студії? Можна? Ну, якщо можна. Ні, я думаю, ми дочекаємо до суботи, бо спалювання опудала в нас відбувається. В суботу вночі. Ну, ввечері можна. Чи ввечері, не в неділю. Ні, не тому що деякі вважають, що саме в неділю потрібно спалювати це опудало. Мішок на голову, що не бачив. Одягаємо їй хустину. Давайте, буду тримати. Я сьогодні асистент. Рукавички. Скальпель. Так, і хусточка так, що у нас ще... Ой, ти. Ти тримай. Ось, та добре. Я ж тримаю, я ж наче як стараюсь. Це я зараз обличчя. Підв'яжу. Виночик! Так. І залишилися вже такі наступні речі, які вже йдуть до завершення виготовлення. Ми її одягаємо в спідницю, да. Боже, та таке наче, що вона сорочка, ще піде гуляти на дискотеку. Дійсно. І ось так у нас відбувається. Так, де тримати? Ось тут, на так. Талії. Талія, якась тендітна, як у Дюймовочки. Ну, звичайно, у нас худенька. Зверніть увагу, скільки червоного кольору ми додаємо. Так, так. І це ж ми робимо насамперед маленько, а їх же ж роблять великими, дуже великих розмірів, просто. До 2 метрів. До 2 метрів. А є взагалі якась, ну, от, якісь розміри стандартні? Ні, стандартів або рекорд, немає. Можливо, в Україні поставили, а може ви поставили рекорд? Найвища можливо. Масляна в Україні. Так, і знову ми її підперемо. Скільки одягу все-таки на нашу масляну? Щоб довше горіло. Взагалі масляну роблять, щоб чомусь природного матеріалу щоб і штуку, да, от, і натуральні так. Волокна, щоб вона добре швидко згоріла, от, і нікому не нашкодила. І так, причіпляємо їй фартушок. Фартушок. І потім ми будемо співати «Горіла сосна, палала». Під нею масляна стояв. Я тільки один співаю? Так, звичайно. Я не знаю тексту цієї пісні. Так. А в мене написано. Так. От наша масляна готова. І все? І все. А це для чого? Це, щоб її поставити. А, це, щоб поставити. Для краси, прикрасити. От до вашої уваги, міні-масляна готова. Яка готова піти на свято і порадувати наших святкуючих, ті, що прийдуть на свято. Тож, друзі, маємо надію, що ви записали все, що вам потрібно. Вам потрібно трішечки тканини з натуральної, різних кольорів. Головне, щоб було багато червоного. Червона нитка, сіно або суха трава. Як ви сказали? Запашних полів. Приорілля. Обов'язково така трава. І 2 людини для того, щоб все це зробити. Тому ж, друзі, просто дуже просто і елементарно, і якщо ви хочете в суботу, так? Давайте ще раз нагадаємо, що тому що я навіть вважав, що треба її спалювати у неділю насамперед. В суботу. В суботу ввечері, коли закінчуються всі гуляння. Заждіть, а гуляння ж до неділі. В неділю в нас вже йде прощення. А, прощення. А, це ж неділя гуляння. Прощання, так, тому що в понеділок вже буде Великий піст. Тому, друзі, в суботу ввечері не забудьте зробити так. Таку ось ляльку, що потрібно з нею зробити? Налаяти її потрібно, сказати, так. Щоб вона все погане забрала. Так, щоб все забрала і згоріла. І якщо хоч який-небудь іскорка десь там буде жевріти, треба її затоптати, щоб наступний Новий рік дійсно в нас був щасливий і веселий. Так, тож, друзі, притримуємось своїх традицій, тому що вони в нас дуже багаті, вони яскраві і ми їх любимо. Так. Ось так. Дякую вам за те, що ви сьогодні до нас завітали і показали нам майстер-клас виготовлення саме такого опудала нашої масляни. Я думаю, що кожен тепер зможе зробити її власноруч у себе вдома з тих матеріалів, які в них є. Так, друзі, а я нагадую, що в нас була сьогодні в гостях Переяславець Лариса, керівниця зразкової майстерні декоративного розпису Центру української культури «Коло Калинове». Ось такі справи, а ми готові вже продовжувати, і просто зараз ми приготували для вас невеличку, але яскраву музичну паузу.
вікном зараз тихо, там гуляє зима. Засурмили, ледь чутно, завірюха за рогом. Тихо, мирно, навколо нікого нема. Хтось невидимий стелить снігом дорогу. Все побілі, скрізь зайці, хати, ліси. І співає пісень січень, браний у шати. Все навколо набуло такої краси, що й не треба нам тепер кудись поспішати. Мовчить подвір'я, вкрите ясном кудлати, пес ховає носа в лапи. До шибки втомлено ти припадеш чоло. Підніми очі, підніми очі, підніми очі на небесній мапі. Налито день, аж повінця чорним, ніде не видно гоміркої дії твори. Бо давно вже ті помили руки з милом. Чекає дом всіх вечеря запашна, тріщать в печі дрова, кидають іскри. А в нас з тобою ще митця і тришки вина. Будемо разом ми проводжати цю нічку. Мовчить подвір'я, вкрите ясном кудлати. Пес ховає носа в лапи. До шибки втомлено ти припадеш чоло. Підніми очі, підніми очі, підніми очі на небесній мапі, yeah. На небесній мапі, на небесній мапі, yeah. На небесній мапі, підніми очі на небесній мапі. Друзі, я не просто так сказав, що кліп дійсно буде яскравим, тому що не знаю, як для кого, для мене чорно-білий колір монохромний – це вау, це просто круто. Це дуже, круто. Тому що навіть чорно-білий, він може бути яскравим, він може так. бути глибоким насамперед. І хлопці з гурту Just for a Cat це нам щойно довели. Так, друзі, а ми готові продовжувати, і ми з Анастасією навіть вже дали ім'я нашій ляльці, її будуть звати «Я єсть Грут». Я український Грут. Друзі, і зараз у нас є дуже гарна можливість виграти квиточки, запрошення. І для цього вам треба зателефонувати. За телефоном, який ви бачите зараз внизу наших екранів, відповісти на питання, привітати нашу «Я єсть Грут». І привітати всіх мешканців нашого міста з Новим роком та п'ятим днем Маслян. І я думаю, що буде логічно і правильно, якщо саме Грут – це хлопчик, вона, до речі, Грун. Мабуть, або Груда, я не знаю. Вона, Груда. Вона зачитає нам питання. Ти готова? Я готова. Тож зачитуй. Скільки музейних предметів зберігається в фондах нашого історичного музею? Телефонуйте на номер 0562-46-53-51. І ще раз повтори, будь ласка, питання.
Не можеш? Я із груд. Задавай. Повторюй. Скільки, друзі, відпочинь поки, скільки музейних предметів зберігається в фондах нашого історичного музею? Якщо хочете, я можу дати навіть варіанти відповіді. Тому що, хоча, так, ти мене поставив щойно в кут. Я не знаю, яка ти правильна. Ти не знаєш? Я не знаю, скільки друзі, зберігається в нас варіант перший – 10 тисяч. Маловато. Варіант другий – 500 тисяч. І варіант третій – 240 тисяч експонатів, предметів, називайте як хочете. Друзі, тому якщо ви знаєте дзвіночка. Правильну відповідь на це запитання, то ви телефонуєте просто зараз за тим телефоном, який ви бачите внизу нашого екрану. Кося ще раз вам зачитує питаннячко, або я із груп також можу зачитати. Так. І ви будете намагатися вгадати правильну цифру. Я вважаю, що вона не кругла. Хто? Так? Не кругла? Не кругла цифра. А, я думав, груд не кругла. Вона... Так, вона не кругла, вона у нас чого ти мене ображаєш? Чого? Чого? Друзі, телефонуйте нам скоріше, скоріше, скоріше. Ми чекаємо телефонного дзвіночка, друзі. Я нагадую питання, скільки музейних предметів або експонатів зберігається в фондах нашого історичного музею, якщо я правильно розумію, імені Дмитра Яворницького. Так, Костя, ми сьогодні розіграємо квиточок саме в музей імені Дмитра Яворницького. Так, 10 тисяч експонатів, 500 тисяч або 240 тисяч предметів, друзі. Скільки? Ми чекаємо дзвіночок. Ти мені можеш сказати, яка правильна відповідь? Ну скажи, ну груд, ну будь ласка. Вона тобі на вухо скаже. Друзі, ми сьогодні, знаєте, ми навіть на початку сьогодні ж ефіру казали, що не подумайте, що ми з'їхали з глузду. Це було на початку. Зараз ми дійсно з'їхали. Можете з вже так думати, друзі. Так. І поки всі намагаються до нас зателефонувати, додзвонитися, я пропоную переглянути дуже цікавий сюжет. Тому що статистичні дані говорять, що кількість людей, які б часто читали з захопленням, різко зменшується. Опитування покажуть, що не читання людей є сприяє цьому брак часу, фільми зняті за мотивами і взагалі не любов до читання. І звичайно, ми розуміємо, що часу буває замало для того, щоб читати, але той сюжет, який ми підготували вам, я думаю, він змотивує вас придбати якусь нову книгу, побільшити свій арсенал книжковий або ще щось, або просто привити собі трішечки любові до читання. Тож, друзі, просто зараз читайте книжки. Що ж почитати? Подивимося зараз. Так. Просто зараз. Доброго дня, мене звати Надія Вовк, я є арт-менеджер книгарні «Є в Дніпрі». Сьогодні я хотіла би порадити вам три художні книжки, яку, на мою думку, маю прочитати кожен. Це «Місто Валеріана Підмогильного», «Щоденник Бріджит Джонс» та «Старий море» Ернеста Хемінгуея. Про Ернеста Хемінгуея, певно, чув кожен. І кожен бачив його легендарну світлину, де він у білому светрі з трубкою і склянкою віскі. Але скільки людей читали його книжку? Пропоную звернути увагу на його роман, який отримав Нобелівську премію – це «Старий і море». Невелика історія, яка є притчею, написана в лаконічному стилі, але містить собі дуже-дуже багато підтекстів та притчевих біблійних мотивів. Певно, у зрілому віці ця книжка буде цікава кожному. Видавництво «Основи» реанімує класиків. Зокрема, цього разу вони звернулися до тексту Валер'яна Підмогильного та його роману «Місто», перетворивши роман у справжній арт-об'єкт з дуже модерними ілюстраціями. Головний герой роману переїхав з села до великого міста і піддався на всі його спокуси. Подивитися, що відбулося з ним і що його чекало на своєму життєвому шляху, дізнатись про всі пригоди його життя можна, прочитавши цей текст. Я впевнена, що всі дивилися пригоди Бріджит Джонс. Тепер їх можна прочитати, але вже не російською, а українською. Зокрема, у видавництві «Старого Лева» з'явився цей щоденник з яскравою обкладинкою та не менш якісним текстом. Сподіваємося, що завдяки нашим порадам кожен собі знайде читанку для душі. Тож,
друзі, що... Дякуємо Надії Ківок за дуже-дуже корисні поради. Так. Говори, Кость. Я хотів сказати, що просто, друзі, читайте, дійсно. Чесно кажучи, я сам не дуже обожнюю читати книжки. А що ти більше всього полюбляєш читати? Давай... Читати сценарії. Я обожнюю їх писати і читати. І, добре, давай не так. Давай, як на інтерв'ю, Костя в тебе запитає, яку останню книжку ти прочитав? Доки Костя думає, друзі, давай, ми переглянемо... Краще. Я не буду відповідати на твоє питання, да, доки тому... ти думаєш, ми переглянемо афішу культурних подій нашого міста і дізнаємося, куди сходити сьогодні ввечері можна. А ми поки потанцюємося. Та-та-та! Дніпровський академічний театр опери та балету. Балет «Кармен і Хосе». Початок о 19:00. Балетмейстер-постановник Дмитро Омельченко. Театр пропонує глядацькій увазі балетну історію про фатальну пристрасть, поставлену хореографом і танцівником Дмитром Омельченком. Стилістика вистави багатогранна. Переважає у ній жанр трилера. Його бурею почуттів, що не виключає елементів детектива шоу «Вар'єте». Хореографія відрізняє природний синтез класики, вільного танцю та модерну. Дніпровський драматичний молодіжний театр «Віримо». Історія в 14 уроках. Початок о 19:00. Дія п'єси починається в маленькому безіменному містечку в кінці 20-х років 20-го століття. А долі персонажів польських і єврейських хлопчиків і дівчаток з одного класу простежуються аж до наших днів. Їм належить зустріти спочатку Червону армію, потім німецьку. Після війни в містечко фактично повертається радянська влада. Кожен з цих періодів змушує однокласників робити різні вчинки. Режисер Володимир Петренко. Дніпровський академічний театр драми та комедії. Комедія «Занадто одружений таксист». Початок о 18:30. Режисер, постановник і музичне оформлення – народний артист України Жан Мельников. Це комедія положень, захоплююча і весела, бо ніколи не відомо, який ще сюрприз доля підготувала героя. Вистава про те, як безневинна інтрижка може перерости в скандал. Головне – не допустити, щоб все таємне раптом стало явним, тим більше нікому з дієвих осіб цього не хочеться. Ані самому таксистові Джону Сміту, ані його жінкам Мері і Барбарі. Несподівані повороти в сюжеті, смішні витівки і репліки, швидка зміна дій – все це створює атмосферу веселощів, а для глядачів – гарний настрій. Дніпровський академічний музично-драматичний театр імені Шевченка. Вистава «Зона». Початок вистави о 18:30. Історія про тих, хто не зміг піти. Вистава «Зона» за п'єсою сучасного українського драматурга Павла Ар'є на початку і наприкінці часів. Актуальна, філософська, патріотична. Чорнобильська зона відчуження. Тут живе травниця баба Пріся, яка знає мову лісових мавок, має дочку Славу, в якої в голові тільки спогади про радянське дитинство, та чудернацького онука Вовчика. Баба не хоче ні за що у світі залишати своєї хати. Через це в неї постійно виникають конфлікти із дільничим міліціонером та донькою. Її головна надія – онук. У виставі піднімаються одвічні теми – добра і зла, батьків і дітей, любові до рідної землі, співчуття людей один до одного та пошуку сенсу життя. Вхід для глядачів від 18 років. Друзі, на такій позитивній ноті ми з вами будемо прощатися. Нагадаємо, що сьогодні з вами прокидалася Костя. Я із Грут. Я із Грут та гарний настрій. Ми дякуємо, що були разом з нами, друзі, всім. Бувайте, ми вас дуже любимо. Всіх зі святами. Бувайте.